Черкащани почали частіше хворіти на грип та ГРВІ. За минулий тиждень кількість хворих дорослих збільшилася на чверть, а от кількість хворих дітей вища майже втричі. Загалом в області рівень захворюваності майже на 20% вище епідемпорогу. У прес-службі обласного лабораторного центру повідомили, для боротьби із грипом із початку епідсезону вакциновано близько 2000 черкащан. Летальні випадки від недугу в області наразі не зафіксовані.